Що унікального було на об'єднаних зусиллях 2020? Який настріл витримав кулемет від заводу «Маяк»? На чому заробив держконцерн «Укроборонпром»? Чи тримається на воді новий турецький БТР «Заха»? Та як армія Росії запалювала на маневрах «Кавказ-2020»? Так раз, вон, лежи! Цієї суботи нашому телепроєкту 5 років. Я надзвичайно вдячний усім колегам з військового телебачення та 24 каналу, завдяки яким техніка війни досі виходить в ефір. Ну і, звісно, глядачам, які з нетерпінням чекають вихідних, щоб подивитись улюблену програму. Випуск номер 184 починаємо інформблоком зі зброярської сфери України. В Україні відбулись стратегічні командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля-2020». Було задіяно 12 тисяч військових та 700 одиниць техніки. Одночасно тривали і маневри країнами-партнерами. Безпілотник «Байрактар TB-2» успішно скинув мінімум 7 керованих боєприпасів МЕМ-Л. Уражали цілі «Нептун» та «Вільха». Наші десантники з британськими здійснили рекордне десантування і форсування Дніпра. Та дійсно історичним став політ американських конвертопланів Bell V-22 Osprey над Києвом в рамках двосторонніх навчань сил спеціальних операцій «Fiction Urchin». Під час ротації 18-го вертолітного загону миротворчого контингенту в Демократичній Республіці Конго до Африки доправили вертольоти Мі-8 МТВ-1. Повітряні судна пройшли капітальний ремонт та модернізацію на Конотопському заводі «Авіакон». До речі, модернізований на Львівському авіаційно-ремонтному заводі винищувач Міг-29 МУ-2 на полігоні Павурськ в Ковельському районі здійснив випробувальне бомбометання коригованих авіабомб КАП-500КР. Укрспецекспорт уклав угоду вартістю 6,7 мільйона гривень на закупівлю понад 3 десятків польських парашутних систем «Дедал» 3-ї серії. Одна така важить 26,5 кілограмів. Вертикальна швидкість з вагою 185 кілограмів – 5,4 метра на секунду, а горизонтальна від 0 до 4,5 метрів на секунду. Швидкість десантування до 400 кілометрів на годину. Нагадаємо, «Дедал» на озброєнні українського війська з 2017 року. До Бердянська суходолом доправили 2 малих броньованих артилерійських катери. Які саме судна невідомо, але можна припустити, що це Бердянськ та Нікополь. Вони увійдуть до складу дивізіону МБАК, що розташується на військово-морській базі «Схід» на невикористаній території торговельно-морського порту. Нагадаємо, перші 2 перекидання катерів цього типу суходолом відбулися 2 роки тому. Держприкордонслужба придбала для одного із загонів 4 мобільні тепловізійні комплекси, які дають можливість виявляти осіб на відстані понад 4 кілометри, а транспорт за 12. Такий комплекс, розміщений на автомобілях підвищеної прохідності Торсус Пріторіан, може автономно працювати 3 доби. Купівлю здійснено за проєктом удосконалення системи спостереження на українсько-польському кордоні. Тим часом 7-й Карпатський загін за програмою транскордонного співробітництва поповнився 6 позашляховиками Renault Duster. За 8 місяців 2020 року підприємства концерну «Укроборонпром» провели 480 аукціонів. Здебільшого це продаж металобрухту та списаних автівок. Також 4 рази торги відбулися за оренду. Таким чином, держконцерн заробив 21 мільйон 600 тисяч гривень. До речі, завод «Маяк», що входить до «Укроборонпрому», провів унікальні випробування кулемета власного виробництва КТ-762 і вперше підтвердив живучість при здійсненні 25 тисяч пострілів. Результати затвердили у військовому представництві 1285 Міноборони. Подейкуючи, зараз майже в кожному підрозділі Збройних сил України є військовослужбовець із позивним «Борода». Зазвичай це перший, хто запустив рослинність на обличчі, або той, у кого борода найрозкішніша. Як ведеться вояками з цим так званим елементом спорядження, дізнаєтесь саме зараз. Михайло навчався у Київській школі барберів, яка гарантує новоспеченим фахівцям роботу навіть за кордоном. Нашому герою випав Грозний, столиця Чеченської Республіки. Працюючи там, кожні 3 місяці пізнавав тонкощі ремесла у світових майстрів. Ми ж зустріли Михайла десь на Луганському напрямку, фронтовим водієм, який служить в армії вже майже рік. Я як попав в батальйон, всі знали, що там стрижу одного, другого, там командирів постриг. Всі побачили мою роботу і прям, почався дуже здоровий ажіотаж. Бува, де свободного времени навіть немає, постійно хтось
там на стрижки, на бороди. Дуже багато у нас з бородами є хлопців. Спочатку вони диктували Михайлові, як усе робити, а відчувши руку майстра, дали йому волю. Доглядати за бородами фронтових побратимів морпіху доводиться що 2 тижні. Тож у перервах між перевезенням особового складу, боєприпасів і майна бере в руки машинку та ножиці. Свого штатного місця для цього немає, тому барбер працює то в зеленці, то в наметах, то в бліндажах напередку. Хлопці кажуть, що десь вичитали. Якщо хто носить бороду, у тих швидше рани заживають, швидше там стягуються, там поцарапини, зуби крепче, не сипляться. Михайло хизується, що стриг навіть командувача морської піхоти. Насправді ж, до агресії Росії в українській армії найактуальнішим було питання, де б відсвіжити зачіску. А про рослинність на обличчі в керівних документах йшлося таке. Зачіска військовослужбовця, також вуса, борода, якщо вони є, мають відповідати вимогам гігієни і не заважати використанню засобів індивідуального захисту та носінню спорядження. Носіння бороди дозволяється тільки офіцерам і прапорщикам, мічманам, за наявності медичних показань. Війна на Донбасі збільшила кількість бороданів і на фронті, і в мирній Україні. А світових масштабів епідемія так званої тактичної бороди набула під час іракської та афганської кампаній. По-перше, за дослідженнями Пентагону, вона надає бійцю впевненості та брутальності, таким чином впливає на його бойову ефективність. По-друге, в мусульманському світі поголеного чоловіка не сприймають серйозно. По-третє, в зоні бойових дій він може виконувати завдання з бородою, а після ротації позбутися її та перетворитись на іншу людину. Тобто вона виступає засобом конспірації, як на місцевості, так і в соціумі. Хоча бійці, які служать разом досить довго або часто зустрічаються на зборах резервістів, кажуть таке. За счет этого люди становятся по-своему идентичностью, проявлять свою какую-то идентичность, да, то есть я уже определяю, что там вот этот рыжебородый с такой-то формой бороды, это тот-то, то есть не то, что он там за ней как-то стрижет ее правильно, нет, именно в том плане, что на него так отрастает, именно просто природно. Нові формулювання щодо бороди в армії з'явилися в розпал війни на Донбасі, хоча особливої свободи і не дали. Усім категоріям військовослужбовців під час бойових та навчально-бойових завдань дозволяється мати бороду та вуса за умови, що вони відповідають вимогам гігієни і не заважають використанню засобів індивідуального захисту та носінню спорядження. 30 червня був підписаний наказ номер 238 про внесення змін до наказу Міністерства оборони України від 20 липня 2017 року номер 606. Але в ньому цей пункт залишився без змін. Водночас 21 травня оприлюднена петиція під заголовком «Дозволити носіння бороди військовослужбовцям Національної гвардії та Збройних сил України у повсякденній службово-бойовій діяльності». Але вона набрала лише 240 голосів із 25 тисяч необхідних. Якщо вам терміново знадобилася борода для навчальних або бойових завдань, її цілком реально придбати у деяких магазинах тактичного спорядження навіть в Україні. Ціна питання – близько 100 гривень. Коли барбери стали модними в Україні, то в силових структурах з'явилася ще одна підстава для гумору – в перервах між інтенсивною навчально-бойовою роботою. Всі ходять, вже жарти такі, що одні чоловіки відрощують бороди, щоб хизуватись цими бородами перед іншими чоловіками. Морський піхотинець Михайло порадив нам, як доглядати за бородою, якщо барберів поруч немає. Дуже желательно там маслом почаще мазати, щоб вона була м'яка, не торчала. Раз в 2 неділі стабільно це її треба підравнювати окантовку, там, щоб не було там торчащих волос. Ну, вона должна бути ухожена. Шампунем мити бороду не можна. Должно бути або спеціальне мило, або хоча б просто обичне мило. Тому що від обичного шампуня борода така пушиста стає, вона должна бути на своєму місці должна сидіти. Проте на бороді здатні збиратися мікроби, тому варто мити її щоразу після їди із застосуванням антибактеріальних засобів. Інакше може розвитися таке захворювання, як, наприклад, сикоз, тобто ураження волосяних фолікулів. Від колючої щетини страждатимуть і ваші кохані. До речі, навіть якщо не підстригати бороду, вона може зменшуватись. Інструктору Олексію новонароджений син часто висмикував волосся, але найчастіше це відбувається саме під час бойової роботи. Бо ти там втикаєш, коли приклад, коли вона довга, то вони відриваються, самі собою відриваються. Там, якщо її не заправляєш кудись там під плитоноску чи щось таке, чи баф, коли так не натягуєш. Враховуючи американський досвід, військовому керівництву України варто було би дати більше свободи бороданям в армії. Це непоганий кейс як для того, що зовсім не потребує державних коштів. Із початком навчань російських військ «Кавказ-2020» хакери агресора значно посилили поширення фейків та провокативних матеріалів. Тому й не дивно, що США та Естонія підписали угоду про взаємодію у сфері кібернетичної оборони, згідно з якою на кордоні РФ можуть навіть створити кіберцентр. Які ще новини у зброярів світу, дивіться далі.
Туреччині випробували новий БТР «Заха» на воді. Перекинувшись, машина здатна самостійно стати на колеса. Панцерник розроблено для десантного корабля «Тісіджі Анадолі», що будується. Важить машина 30 тонн і пливе зі швидкістю 7 км на годину. Броня тримає кулі калібру 14,5 мм. Військові замовили 27 таких. До речі, БМП Lynx KF-41 від Rheinmetall взяла участь у навчаннях НАТО в Угорщині. В Румунії офіційно взяли на озброєння американський зенітно-ракетний комплекс Patriot PAC-3+. Угода із США передбачає закупівлю 7 батарей на $4 мільярди. В цей час Таїланд розглядає можливість закупівлі для ВМС китайського ЗРК середньої дальності FK-3. Його дальність стрільби 100 кілометрів, а висота 27. Відомо, що FK-3 замовила і Сербія. На італійському підприємстві Муджіано спустили на воду малий ракетний корвет Q-61 «Міщеріб» для військово-морських сил Катару. Швидкість судна 30 вузлів, а водотонажність 670 тонн. Озброєний 8-зарядним зенітним ракетним комплексом MBDA-VM «Міка». Загалом Катар замовив в Італії 2 судна цього типу. Міністерство оборони Австрії оголосило про рішення придбати для своєї армії 18 нових військових багатоцільових вертольотів AW169M виробництва Leonardo Helicopters. Вартість партії техніки – 300 мільйонів євро. Вони замінять легкі французькі повітряні судна SA-316B. Водночас Чорногорія отримала 2 замовлених Bell 505 Jet Ranger X. Це перша країна, що юзатиме цю модель для військових завдань. Під час навчань «Кавказ-2020» росіяни продемонстрували установку розмінування «Метеор» на шасі БМП-3. ТТХ машини поки невідомі. Це єдина гарна новина з тренувань агресора, бо упродовж тижня кремлівських солдатиків супроводжувала чорна смуга. Росіяни спалили тягач «Ведмідь». Протичовновий корабель «Казанець» зіштовхнувся з торговельним судном та дістав пробоїну. А винищувач Су-30 був помилково збитий з гармати літака Су-35С. До речі, в Лівії, неподалік військової бази Ель-Джуфра, розбився вертоліт із бійцями російської ПВК «Вагнер». Наступного разу дізнаєтесь про зброю марксменів, а на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.